абсолютно повне розірвання таких міждержавних зв'язків, хіба на зниження рівня. Пане Павле, я ось про що хочу запитати. Чимала кількість ваших колег з вашої фракції от виступила з такою ініціативою, аби розірвати їх абсолютно, ось ці зв'язки Україна-Росія. Як ви це бачите, які плани на це собі будуєте, і ви до якої частини доєднуєтесь, до тих, хто за, чи до тих, хто проти? Дивіться, я не підписував цю заяву. Це питання складне. Тут немає простого вирішення. Звісно, ми знаходимося у стані війни з Росією. Ми не оголошували військове становище, але це все одно означає, що ми у стані війни. Це інші позиції. Водночас на території Російської Федерації знаходяться десятки тисяч, сотні тисяч українських громадян, заробітчан, які їдуть, люди, які доглядають за батьками у віці. І вони щоденно вони потребують допомоги. Тобто те, що ми поки не вийшли зі стану дипломатичних відносин, я вважаю, що це все-таки найважливіший гуманітарний аспект. Тобто вийти можна дуже швидко хлопнути, але там цими дверима. Але в якому стані будуть ті українці, які знаходяться на території Росії? Ви знаєте, що, наприклад, Росія, там вона до 15 липня, вона сказала, що ті, хто там, ті заробітчани, які порушили строки щодо там постановки на облік, вони будуть просто депортовані. Це стосується і українців, і інших громадян. От саме цим людям потрібна допомога. Тобто, а як ми їм допомагаємо, от коли ми не розриваємо ці стосунки? Ну так, вони ж звертаються, тобто будь-яке питання, консул може виїхати. Ну це будь-які, всі життєві ситуації. Угу. Всі життєві ситуації, хвороба, там, ну, не дай Боже, смерть, всі інші ситуації, допомога. Ну, тобто, це реальна поміч дипломатів. Тобто є відповідні конвенції, і консули, вони мають можливість зайти, наприклад, надати допомогу там, при затриманні людини. І так далі. Там багато питань. Тобто, я вважаю, що тут все-таки треба дослухатися Міністерства зовнішніх справ, яке володіє найбільшою інформацією, скільки, яка допомога, скільки допомоги одержують наші громадяни, які на території Росії знаходяться. Дякую.